Ви дивитесь новинний випуск «Наш час». Вітаю всіх, хто доєднався до перегляду. Середа, 11 січня, екватор робочого тижня, 322-й день триває божевілля російської агресії на українській землі. Весь український народ став на захист і допомагає ЗСУ громити ненависного ворога, який атакує мирні міста. Вночі росіяни обстріляли Харків, один із ударів припав до складу піротехніки. Київський район Харкова було обстріляно з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Таку інформацію оприлюднив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Сталася масштабна пожежа, вночі спостерігалася детонація піротехнічних виробів. На щастя, обійшлося без постраждалих, підкреслив пан Синігубов. Рятувальники гасили пожежу протягом 2,5 годин. На місці влучання працювали 25 працівників ДСНС та 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загалом протягом 10 січня російські окупаційні підрозділи неодноразово обстрілювали територію Харківської області. Усього під удар потрапило понад 20 населених пунктів у 4 районах регіону. З окупованої території Запорізької області ворог випустив понад 20 снарядів по мирним містам та селам Дніпропетровщини. На щастя, минулося без жертв. Про це інформує голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Щодо відбиття атак і втрат ворога, з початку російської агресії українські збройні сили вже ліквідували у загальному підсумку понад 112 тисяч 900 вояків. Лише за минулу добу 490 загарбників, інформує Генштаб ЗСУ. Окрім цього, наші воїни демілітаризували тисячі одиниць броньованої автомобільної техніки і авіації російських військ. Шана нашим воїнам на передовій, які поклали на алтар перемоги всі свої сили, здоров'я, а нерідко життя задля забезпечення миру та кращого майбутнього для наступних поколінь. Далі переходимо до подій, що протягом доби мали місце на теренах Кременчуцької громади. Наші новини виходять в ефір тричі на день по буднях о 12-й, о 18-й та о 20:40. Бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Слава Україні! Героям слава! Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ за минулу добу. Наразі ситуація стабільна і контрольована. Традиційно розпочну з звіту подій, які зареєстровані в Національній поліції України. Зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння – це 4 особи. Складено адмінпротоколів за статтею 130 – 2 особи. Затримано громадян за статтею 309 – 2 особи. І складено адмінпротоколів за домашнє насильство – це 2 особи. Що стосується подій, зафіксованих по ДСНС, їх всього за добу було 14, з них 2 хибних виклики – це Горішні Плавні і Кременчук. Це 2 хибні виклики, 2 хибних спрацювання пожежної сигналізації, 3 події, де інформація не підтвердилась про пожежу, 2 випадки короткого замикання мережі без горіння. І далі пожежі були по Горішнім Плавням зафіксовані. Це квартира, далі господарча будівля в місті Кременчуці, далі надання допомоги служби 102 підрозділами ДСНС, також пожежа в місті Кременчуці, це сміття на відкритій території і пожежа господарчої будівлі. Далі я продовжу зверненнями, які надходять на адресу районної військової адміністрації. Можливо, це не всіх стосується, не всім буде цікаво, але тим не менше люди, які це почують, я думаю, всі питання одразу закриються, скажімо так. Ситуація, яка склалася у нас на ринку праці, всі ви знаєте, багато безробітних, є підприємства, які закриваються, тому Кременчуцьким міськрайонним центром зайнятості пропонується така послуга, як скористатися нагодою отримати ваучер на навчання. Ваучер – це документ встановленого зразка, що дає право на перепідготовку або підготовку за іншою спеціальністю. Ваучер на навчання видається центрами зайнятості особам, які не зареєстровані в центрах зайнятості, як безробітні та відповідають певним вимогам. Їх всього 4. Це право на отримання ваучера мають особи віком старше 45 років, страховий стаж яких становить не менше 15 років до досягнення ними пенсійного віку. Далі особи, звільнені з військової служби і служби в органах внутрішніх справ. Далі це особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції, також які були залучені у здійсненні заходів із забезпечення безпеки і оборони, відсічі,
і стримування збройної агресії РФ, і внутрішнє переміщення особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи. Навчання здійснюється закладами професійної освіти, вищої освіти і підприємствами, установами та організаціями, які мають ліцензію на освітню діяльність. За всіма додатковими інформаціями можете звернутися або до районної військової адміністрації, або безпосередньо в міськрайонний центр зайнятості. Далі надходять звернення від осіб передпенсійного віку, які цікавляться своїм стажем і можливістю вийти на пенсію в цьому 2023 році. То відповідно до статті 26 Закону України про загальнообов'язкове державне страхування, пенсійне страхування, в 2023 році право вийти на пенсію у 60 років матимуть люди, у яких страховий стаж становить не менше 30 років. Далі, якщо людина не має такого стажу, то в цьому році у 63 роки зможуть вийти люди на пенсію зі страховим стажем від 20 до 30 років. І у разі відсутності такого страхового стажу, який дає право на призначення пенсії, то людина має право вийти на пенсію в цьому році, якщо досягла 65 років, але стаж від 15 до 20 років. Всі інші люди, які не мають страхового стажу, вони мають право отримати грошову допомогу в органах соціального забезпечення. Що це за допомога? Це допомога, щомісячна допомога, яка оформляється людям, які не мають права на пенсію за віком. Тобто не мають страхового відповідного стажу. Як я вже сказав, від 15 до 20 років. Далі я хочу продовжити продовольчу безпеку нашої держави. Всі ви знаєте, що збіжжя наші аграрії зібрали не гірше, ніж в минулому році, і постає питання його зберігання. Тобто цінова кон'юнктура і ситуація не дозволяє нашим аграріям гідно реалізовувати свої врожаї. Тому програма USAID з аграрного і сільського розвитку та партнери програми створили такий проєкт. Це інноваційні методи заготівлі зерна як шлях до сталого розвитку зернового напрямку і забезпечення продовольчої безпеки в Полтавській та Сумських областях. Мета наступна. Підприємці, підприємства, які мають від 5 до 5 тисяч гектар і мають потребу у зберіганні зерна від 200 до 1000 тонн, можуть скористатися цією нагодою. Їм безкоштовно дадуть полімерні рукава, це якщо хтось знає, це, скажімо так, альтернатива зерносховищам, куди можна на деякий певний час загрузити своє зерно і скористатися ним уже навесні, коли або ціна буде нормальна, або в якихось інших моментах. Цей проєкт передбачає безкоштовне надання цих полімерних рукавів і такі вимоги. Підприємець повинен мати відповідну площу асфальтовану, мати трактор у своїй власності і ковшовий навантажувач. Собівартість надання послуг по цій програмі від партнерів програми – це 170 гривень витрат на тонну загруженої продукції. Повторюю, рукава надаються безкоштовно. Якщо є бажання у підприємців скористатися цією можливістю, прошу звертатись до нас, районної військової адміністрації, або до відповідних територіальних громад. Якщо там не отримаєте ці контакти і звернення, які дадуть можливість звернутися до цієї партнерів цієї програми, прошу звертатись до нас. Далі я хотів би продовжити оголошеннями. Перше, це з 11 січня електротранспорт по містах Полтава і Кременчук буде працювати згідно графіку, але за однією умовою, якщо Укренерго надасть ліміти споживання 450 і більше мегаватт на нашу область. Це рішення було затверджено на Раді оборони області, і тому, якщо будуть відповідні ліміти, електротранспорт в цих містах буде працювати за графіком. Наступне оголошення. Сьогодні, 11 січня, 12:00, на кар'єрі Гришньоплавницької громади відбудеться черговий контрольований технічний вибух, тому зберігаємо спокій, це запланований технічний вибух. 10 січня було 5 років від створення Козельщинської громади. Ми вітаємо голову громади, громаду в особі голови громади Троцького Олександра Андрійовича
Дійсно, під його керівництвом громада досягла значних успіхів. Видно і зміни на краще, і використання бюджетів на розвиток громади. Тому вітаємо всіх мешканців Козельчинської громади і бажаємо їм всім успіхів в майбутньому. Також хотів би зосередити увагу, продовжити наступним, що всі наші громади беруть участь в обороноздатності нашої держави, нашого району, зокрема. І Козельщинська громада, як я її вже відзначив, всі виділяють кошти на обороноздатність, але є у нас, скажімо так, прикрий випадок. Одна з трьох міських громад веде себе незрозумілим чином з приводу допомоги військовим. Тому, користуючись нагодою, хотів би звернутися до цієї громади і націлити на співпрацю. Але тільки в колективній роботі ми зможемо подолати нашого ворога. Дякую за увагу. Разом до перемоги. Як повідомив у Фейсбуці очільник Кременчуцької РВА Олег Лєднік, сьогодні о 12-й годині дня на кар'єрі Горішньоплавнівської громади буде проведено черговий контрольований технічний вибух. Відтак усіх закликають зберігати спокій. Станом на сьогодні НЕК «Укренерго» довело ліміт по потужності у Полтавській області вночі в 450 МВт та в день в 492. Для порівняння, 11 січня 2022 року максимальна потужність становила 812 МВт. Сьогодні ж з 8 ранку на Полтавщині продовжує дію графік погодинного відключення електроенергії. Планується застосувати по одній черзі. Енергетики вкотре закликають мешканців області економніше користуватися електроенергією. Тим часом, як стало відомо із сайту Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Полтава Обленерго знову перевірять на порушення, але спочатку оштрафують за вже виявлені. Причиною такого стали скарги двох споживачів через порушення графіків відключення світла. Відтак, за подібні порушення на Полтаваобленерго вже очікує штраф у сумі 85 тисяч гривень. Від сьогодні у Кременчуці електротранспорт працюватиме за графіком, без розривів, якщо ліміт споживання електроенергії становитиме понад 450 МВт. Такі рішення прийняла Рада оборони області. У випадку зменшення ліміту тролейбусні маршрути обмежать по часу роботи з 5 до 10 години та з 16 до 21. Близько 350 транспортних засобів та 3155 осіб за минулу добу на території Полтавщини перевірили обласні правоохоронці. Подібні заходи правоохоронці проводять задля усунення можливих ризиків та захисту населення від ворожих зацікань, а також задля виявлення осіб, причетних до діяльності російських ДРГ. Внаслідок перевірок одну особу перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Крім того, за минулу добу на території області поліціянти оперативно розкрили 31 злочин. Завчора у Кременчуці було зареєстровано 4 нових випадки захворювання на коронавірусну хворобу. Серед захворілих – 3 жінки та 1 чоловік. Всі вони перебувають під наглядом сімейних лікарів. Станом на сьогодні в інфекційних шпиталях долають хворобу 25 пацієнтів. Відзначимо, від початку пандемії у Кременчуці захворіло 27 349 осіб, одужало 26 538. Що ж до вакцинальної кампанії, то завчора у нашому місті було вакциновано 41 особу. По першій дозі отримало 9 громадян, по другій – 2. Першою бустерною дозою вакциновано 21 особу, другою бустерною – 9. Тим часом на сайті Полтавської ОВА повідомляють, що днями від Міністерства охорони здоров'я та фонду ЮНІСЕФ на Полтавщину надійшла партія вакцин від коронавірусу, а саме 2100 доз вакцини Комірнаті дитячої, призначеної для першого щеплення дітей від 5 до 11 років, та 2340 доз такої ж вакцини для дорослих, що підходить як для основного курсу щеплення, так і для бустеру. Усі вакцини рівномірно розподілять між пунктами щеплення в області.